Увага! Синоптики передають на алеї проспекту Яворницького сильний урнопад. Виникає питання, чи є це творіння? Можливо, сильний шквалів вітру, а можливо, це все ж таки відголосини святкування Дня міста. Спитаємо у дніпрян. Не знаємо, ми ж тут не стояли. Можливо, сильні шквали вітру. Ні, Инопланетяне? Вероятно, да. Есть. Может быть. Мы верим в теорию заговоров, да? Без понятия. Молодежь подпитая, выпившая. А возможно, это сильный ветер? Нет, ветер. Ветер точно нет, ребята. Або загадковый Ктулху? Нет, не думаю. Те, которым не нравится это все, не знаю, почему им не нравится. Урны поставили, в городе чисто стало. Кто это сделал, без понятия. Видите, ж на металл не поздавали, повалили просто и все, наругу сделали. Наше общество. Хулиганы, грубо говоря. Молодежь. Да, молодежь. А чему? Ну, потому что... Ну, я считаю, что это все связано с воспитанием и неприсмотром к детям, грубо говоря. И потому они делают, что им захочется. Не знаю. Люди. Тільки люди можуть бути. Або природні обставини. Погода, погодні умови і, мабуть, були плохо закріплені урни. Мабуть, погоди, але хто має устраняти це, скажіть? Ну, як би стихія, або як це? А можливо, це вандали? А можливо, і вандали. Ну, просто була буря, я не знаю. Можливо, і вандали. Ну, це треба устраняти, я согласна.